Отже, по історії штучного інтелекту, да, поговоримо. Будуть презентації на кожну із тем. Так. Е, Ну, це у нас порядок денний, тобто зміст нашої сьогоднішньої презентації. Бачимо, що ми пройдемо з вами шлях від 70 років тільки сучасного розвитку штучного інтелекту, але, скажімо так, передумови її появи були і раніше. Да? Ну, зокрема, ми бачимо, що були певні міфи в античності, ще люди думали про те, як автоматизувати певну діяльність, да? І там можна знайти прям, скажімо так, певні легенди, які стосуються створення штучних істот, да, на той момент. Ем, Отже, ви такі історичні у них йдуть часи Древньої Греції, був такий, значить, древньогрецький в міфології існував Талос, такий бронзовий велетень, якого виконував, викував, да, бог Гефест, який охороняв острів Кріт від чужинців. І цей Талос він тричі обходив острів щодня, кидаючи каміння у ворожі кораблі. Це один із найдивніших образів штучної істоти, яка виконувала складну, таку майже автономну роботу. Да. Потім перенесемось на багато століть вперед, середньовічний ісламський світ. Аль-Джазарі, інженер 13 століття, він спроектував напрочуд такий складний механічний пристрій, який називався автоматичний оркестр із механічних музикантів, які грали на інструментах завдяки системі кулачків і важелів. Це вже не міф, а реальна інженерія, механізм був запрограмований виконувати послідовність дій. В 18 столітті швейцарський годинниковий майстер, його звали П'єр Жаке Дро, він створив серію механічних ляльок автоматонів, да, вони називаються ляльки автоматоні, серед яких був так званий письменник, да, тобто це механізм, здатний писати, в лапках це беремо, пером заздалегідь закладений текст. Оцей автоматон, і сьогодні можна побачити в музеї швейцарського міста Невшатель, да, і він досі працює. Що об'єднує всі ці приклади? У кожному з них людина намагається закодувати послідовність дій у механізм так, щоб той відтворював щось схоже на цілеспрямовану якусь розумну поведінку. Хоча насправді це чиста механіка, без жодного мислення в сучасному нашому розумінні. Е, Значить, і ще такий цікавий факт мовний, да, саме слово робот, воно з'явилося не в науковій статті, а в літературі. Його вигадав чеський письменник Карл Чапек в 20-му році у п'єсі, яка називалася Рур, від слова робота, що означає примусову працю. От, значить, це нам нагадує про те, що культура і уява завжди йшли пліч-опліч з технічним прогресом у цій сфері. У 50-му році минулого століття британський математик Алан Т'юрінг публікував статтю, яка називалася Computing Machinery and Intelligence в філософському журналі Mind. І ця стаття стала одним із найвпливовіших текстів в історії інформатики. Хоча сам Т'юрінг був насамперед математиком і криптоаналітиком, відомим тим, що завдяки його роботам була розшифрована німецька кодова машина, шифрувальна машина Енігма під час Другої світової війни, і ви, можливо, бачили фільм з його про цю історію, гра в імітацію. Ну, от, подивіться.
І Т'юрінг він поставив складне питання філософське, чи можуть машини мислити? Да? Але замість того, щоб намагатися дати чітке визначення мислення, беремо це слово в лапки, да? а, а над цим завданням філософи б'ються і досі, що таке мислення, да? Він запропонував таку елегантну альтернативу, яку сам назвав, так і назвав гра в імітацію. Суть була проста. Суддя людина веде текстове спілкування з двома співрозмовниками, не бачачи їх. Одним є людина, а іншим є машина. Якщо суддя не може надійно визначити, хто є машиною, а хто людиною, то за логікою Т'юрінга машину можна вважати такою, що продемонструвала інтелектуальну поведінку, да, еквівалентну людською. Ну, принаймні в межах цього тесту. Ну, важливо зрозуміти, що це не тест на свідомість чи розуміння в філософському сенсі. Да? Т'юрінг свідомо уникав цієї суперечки, і його підхід був більш прагматичним. Якщо поведінка машини невідрізнима від поведінки людини в конкретній ситуації спілкування, то з практичної точки зору немає сенсу наполягати на принциповій різниці. Цей тест Т'юрінга викликав і він продовжує викликати багато дискусій. Критики, зокрема, був такий філософ Джон Серл зі своїм мисленням експериментом «Китайська кімната». Стверджували, що успішне проходження тесту не доводить справжнього розуміння, а лише вміння імітувати. Ну, попри критику, тест Т'юрінга він залишається культурним і таким історичним орієнтиром. Саме з нього багато істориків відраховують початок серйозної наукової розмови про штучний інтелект. Якщо хочете знайомитися з оригінальним текстом, шукайте статтю за назвою Computing Machinery and Intelligence в базах даних. Є наукові бази даних на вільному доступі, так що захочете, буде вам цікаво, можете почитати. Значить, якщо вже шукати єдину подію, яку більшість істориків науки вважають офіційним днем народження штучного інтелекту як окремої дисципліни, то це безумовно це Дартмутський літній науково-дослідницький семінар 56-го року. Захід відбувся в коледжі Дартмут у Нью-Гемпширі, Сполучені Штати, і тривав кілька тижнів влітку 56-го року. Організували його 4 вчених: Джон Маккарті, на той момент молодий викладач математики, Марвін Мінський, Клод Шеннон. Це той Клод Шеннон, який заклав основи теорії інформації, і Натаніель Рочестер з компанії IBM. Саме в заявці на фінансування цього заходу, подані за рік до того, вперше з'явився термін штучний інтелект, да? Artificial Intelligence. Це сполучення вигадав Джон Маккарті, і воно виявилося настільки вдалим, що прижилося на десятиліття вперед, хоча деякі учасники обговорювали і альтернативи назви. Ну, показовим є оптимізм, з яким автори писали заявку. Вони стверджували, що кожен аспект навчання чи будь-яка риса інтелекту може бути настільки точно описана, що можна створити машину, яка її симулюватиме. Да? І що суттєвий прогрес можливий, якщо групи ретельно підібраних вчених дати попрацювати разом протягом одного літа. Ну, це твердження варто запам'ятати, оскільки воно стало символом такого явища, яке супроводжувало всю історію штучного інтелекту. Да? І заключалося воно в систематичній недооцінці складності завдань. І проблеми, з якими ці учасники сподівалися вирішити за літо, такі як природна мова, зорове сприйняття, абстрактне міркування, насправді залишалися відкритими викликами протягом наступних 60 і більше років, а деякі не вирішені повністю і досі. Ну, тим не менш, значення цієї конференції важко переоцінити. Саме там вперше зібралися дослідники,
які згодом стали засновниками різних напрямків шиї, да? Тобто символьного підходу, машинного навчання, робототехніки. І ця конференція, по суті, заклала інституційну і термінологічну основу на десятиліть подальших досліджень. Після Дартмутської конференції теорія почала перетворюватись на практику. Давайте розглянемо найважливіших ранніх програми. Дві програми, які визначили два різних напрямки розвитку штучного інтелекту на десятиліття вперед. Перше це Logic Theoretic, логічний теоретик. Да? Вона була створена ще напередодні Дартмутської конференції в 55-56 роках командою трьох вчених. Значить, їх звали Ален Ньюлен, Герберт Саймон і Кліф Шоу. Да? Програма вона самостійно доводила математичні теореми з класичної праці двох інших науковців принципам математика. Да? Значить, і для однієї з теорем навіть знайшла доведення коротше і елегантніше, да, за оригінальне. Ну, це був символьний підхід до штучного інтелекту. Програма оперувала логічними символами і правилами, да, подібно до того, як людина розмірковує на папері. Тобто у нас є якась умова розділяється ще на дві гілки, знову умова. Якщо вірно, виконується припущення 1, якщо невірно, виконується припущення 2. Да? Отак вони працювали дуже елементарно. І другий напрямок представив, запам'ятайте прізвище, Френк Розенблат за своїм перцептроном. Да? Тобто машина, певна, представлена в 58 році, на відміну від того логічного теоретика, перцептрон не оперував символами напряму. Це була модель, яка була натхнена, скажімо так, принципом будовою біологічного нейрона, да? Тобто людського нейрона, який знаходиться у нас в головному мозку, здатна навчатися на прикладах. От перша версія Mark 1 перцептрон, да, він був фізичним пристроєм з масивом фотоелементів 20 на 20, який імітував сіткітку ока. Ну, і міг навчатися розпізнавати прості геометричні фігури. От. І от Френк Розенблат, він був настільки оптимістичний щодо свого винаходу, що в пресі з'являлися заяви про перцептрон як ембріон, да, майбутньої машини, яка зможе ходити, розмовляти, бачити, писати і навіть усвідомлювати власне існування. Ну, ці заяви за значною мірою випереджали реальні технічні можливості того часу, і згодом вони зіграли певну роль у розчаруванні, да, що призвело до першої так званої зими штучного інтелекту. Ще одна важлива віха в історії – це 59-й рік, коли інженер IBM Артур Семер, працюючи над програмою, яка грала, так тут трошки приховалася, програмою, що грала в шашки, і вчилася на власному досвіді, увів такий термін, як машинне навчання. Це поняття, воно виявилося настільки фундаментальним, що сьогодні, майже 70 років по тому, воно лежить в основі практично всієї сучасної індустрії штучного інтелекту. Отже, наприкінці 50-х сформувалося два принципових різних підходи до штучного інтелекту. Це символьний, заснований на логіці і правилах, та інші, які засновані на навчанні мереж, да? Подібних до нейронних. Це другий підхід. І оця називаємо дихотомія, вона проходитиме червоною ниткою через всю подальшу історію дисципліни. Ну, в цій таблиці представлені систематизовані значить, ну, певна історія. Наприклад, тут доданий ще одна важлива подія – це чат-бот, який називався Еліза. Да? Отже, стаття Тюрінга вийшла в 50-му році, Дартмутська конференція і логічний теоретик 56-й, перцептрон 58-й і термін машинного навчання в 59-му році. Да?
Значить, в 66-му році програма Еліза, вона була створена в Масачусетському технологічному інституті Джозефом Вейтсенбаумом. Да? І ця програма Еліза, вона симулювала розмову з психотерапевтом, ну, за допомогою техніки перефразування. Тобто вона брала фрази користувача і трансформувала їх у запитання за наступним принципом. Тобто, схожим на, ну, тобто, це виглядало так. На фразу «Мені сумно через маму» Еліза могла відповісти: «Розкажіть мені більше про вашу маму». От приблизно так. Що особливо цікаво в історії з даної машини Еліза, це реакція користувачів. Багато людей, які спілкувалися з програмою, вони приписували їй справжнє розуміння та емпатію. Хоча механізм роботи був суто синтаксичним, да? Тобто без жодного розуміння змісту. І цей ефект пізніше отримав назву ефект Еліза, тобто тенденція людей несвідомо приписувати машинам більше розуміння чи інтелект, ніж вони насправді мають. Це явище, ну, напрочуд воно актуальне і зараз, коли мільйони людей, спілкуючись з сучасними мовними моделями, наділяють їх неіснуючими якостями. Да? Ну і звідси певне розчарування і навіть якісь трагічні випадки. Тобто, дивлячись на таблицю, загалом можна побачити чіткий такий візерунок. За одне десятиліття були закладені основи майже всіх напрямків, якими штучний інтелект розвиватиметься наступні 60 років. Це формальна логіка, навчання на прикладах і перші спроби природно-мовного діалогу. Ем, Ну, зараз ви можете погуглити, то можна знайти за назвою чат-бот онлайн Еліза, ну, таку веб-реконструкцію, кілька безкоштовних веб-реконструкцій оригінальної такої програми, і це дасть вам змогу відчути, наскільки прості механізми можуть створювати враження розумової, ну, розумової розмови. Да? Отже, тепер підходимо до одного з найважливіших уроків всі ці історії зі штучним інтелектом, явище, яке отримало назву зима шиї. Да? Це період різного, ну, такого різкого скорочення фінансування, інтересу, довіри до галузі. І перша така зима настала приблизно між 74 і 80 роками. Щоб зрозуміти причину, ми повернемося до оптимізму попередніх десятиліть, і коли організатори Дартмутської конференції вірили, що суттєвий прогрес можливий за одне літо, да, буквально. Френк Розенблат, пам'ятаємо це прізвище, він публічно порівнював перцептрон з зародком мислячої машини. Ну, подібні заяви вони створювали величезне очікування і у науковців, і в урядових структурах, які фінансували ці дослідження. Але проблема почала проявлятися вже в 69-му році, коли Марвін Мінський разом з іншими вченими вони публікували книгу Перцептронс, да, в якій вони математично довели, що однорівневі перцептрони принципово не можуть вирішити навіть відносно якусь просту логічну задачу. Там, ну, то, що ми називаємо логічні операції, виключно або КСОР. От. Це викриття суттєво підірвало ентузіазм щодо нейромережевого підходу на роки вперед. Хоча, як побачимо далі, проблема стосувалася саме однорівневих мереж, а не нейронних мереж загалом. І другий важливий удар прийшов в 73-му році з Великобританії, так званий звіт Лайтхала, да, підготовлений математиком Джеймсом Лайтхілом на замовлення Британської ради з наукових досліджень. Звіт був вкрай критичним щодо прогресу в галузі штучного інтелекту. Обіцянки дослідників щодо систем з загальним інтелектом виявилися нездійсненними, а реальні досягнення, вони, скажімо так, були доволі так, ну, скромними, да? Тобто обмежувалися вузькими якимось ізольованими задачами. І наслідком всього цього стало суттєве скорочення державного фінансування досліджень, зокрема в Великій Британії. Да? В Штатах подібна тенденція вона проявлялася через оборонне, значить, агентство DARPA, воно і зараз існує. Це агентство науковців, які працюють в рамках Міністерства оборони.
і розробляють нові види озброєння. Да? Фінансується дуже непогано. І так ось протягом 70-х років воно так само значно скоротило фінансування проєктів, пов'язаних з машинним перекладом та загальним штучним інтелектом, повністю розчарувавши у повільному прогресі порівняно з обіцянками. Ну, який урок треба з цього вивести? Да? Тобто технологічний прогрес рідко буває лінійним, і надмірні якісь публічні обіцянки, навіть зроблені з найкращими намірами, можуть завдати довгострокової шкоди репутації цілої наукової галузі. Тобто, коли реальність не встигає за очікуванням. Анатомія циклу зими тут якраз показана узагальненням закономірність, яку ми щойно спостерігали на прикладі першої зими, яка повторилася знову приблизно за 10 років. Тобто варто говорити про неї не як про одноразову подію, а як про повторюваний цикл. Ну, бачимо, що тут крок окремо кожен розглянемо. Бачимо, що все починається з першого кроку, науковий прорив, реальне чи сприйняти такий, як певний виклик, да? І він викликає хвилю ентузіазму серед дослідників. От, наприклад, перцептрона Розенблата, які там розпізнає фігури, да? Чи перші експертні системи 80-х років. На цьому етапі люди були схильні, скажімо так, екстраполювати початковий успіх на багато ширші можливості, ніж технології насправді підтверджує. Да? Другий крок ентузіазм трансформується в реальні гроші. Державні агентства на кшталт DARPA чи приватні компанії починають масштабно інвестувати в напрямок, часто на основі обіцянок, а не на завершених результатах. Ну і третій крок з цього витікає, як наступає на критичний момент циклу, коли команди намагаються масштабувати початкові успіхи на реальні, більш складніші задачі і стикаються з технічними обмеженнями, да, непомітними на етапі лабораторного прототипування. Да. Ну, четвертий крок це ці обмеження стають публічно відомими, часто через якісь критичні звіти, через журналістські розслідування, от подібно до звіту Лайтхіла, да, і довіра до галузі починає хитатися. Да. П'ятий крок фінансуючі організації, розчаровані несподіваністю обіцянок результатів, різко скорочують бюджети. Преса, яка щойно писала захопливі статті, тепер лише пише скептичні. І нарешті шостий крок, дуже важливе, дослідження не припиняються повністю. Да? Менша кількість завзятих дослідників продовжує тиху, менш фінансовану роботу. Часто саме в період, часто от в цей період якраз закладаються основи для наступного прориву. От, тобто, так от це виглядає історія з штучним інтелектом. Після першої зими штучного інтелекту знайшовся новий напрямок розвитку. Це експертні системи. 80-ті роки стали періодом такого справжнього комерційного буму штучного інтелекту, першого в своєму роді. Ідея експертної системи, вона відносно проста. Замість того, щоб намагатися створювати машину з загальним інтелектом, яка знає все і про все, да? Дослідники зосередилися на вузькій, але практично більш корисні задачі. Тобто це закодувати знання людини-експерта в конкретній галузі у вигляді набору правил. Я її показував, тобто це правило виглядало так: якщо, тоді. А потім використовувати ці правила для автоматизованого прийняття рішень. Класичний приклад такого підходу – це система Майсін. Вона була розроблена в Стенфорді, в Стенфордському університеті ще в 70-ті роки. Вона що робила? Вона аналізувала симптоми пацієнта і результати аналізів для того, щоб рекомендувати лікування бактеріальних інфекцій крові, використовуючи базу приблизно з 600 правил, отриманих від досвідчених лікарів і інфекціоністів. За результатами тогочасних досліджень,
Рекомендації Майсін у певних випадках оцінювалися експертами як не гірше за рекомендації досвідчених лікарів. Хоча система ніколи не використовувалася в реальній клінічній практиці через певні юридичні і етичні складнощі того часу. Справжнім комерційним проривом стала система XCON або R1. Вона була розроблена для компанії Digital Equipment Corporation. XCON вона автоматизувала процес конфігурації замовлень на комп'ютерні системи VAX. Тобто задачу, яка раніше вимагала значного часу, досвідчених інженерів і часто містила помилки. За оцінками самої компанії XCOM, заощаджувала їй десятки мільйонів доларів на рік. От саме усуваючи помилки конфігурації. Ну, і успіх подібних систем він призвів до справжнього буму. До середини 80-х років сотні стартапів і великих корпорацій інвестували в розробку таких експортних систем та спеціалізованого апаратного забезпечення, так званих LISP-машин, оптимізованих під мову програмування LISP. Це була така мова. Зараз існує, правда, вже дуже рідко де використовується. Яка домінувала в дослідженнях ШИІ того часу. Проте, як побачимо далі, цей бум він містив в собі так, насіння наступного розчарування. Тепер перейдемо до одної з найбільш вирішальних подій у всій історії штучного інтелекту. Це конкурс ImagineNet і того, що сталося на ньому в 2012 році. Ну, трошки контексту. ImageNet – це така величезна база даних з понад 14 мільйонів розмічених зображень, яка була створена командою під керівництвом дослідниці Фей-Фей, Фей-Фей Лі, яка на той час працювала в Принстонському університеті і згодом в Стенфордському. І починаючи з 2010 року на основі цієї бази щорічно проводився конкурс. Команди зі всього світу вони змагалися, чия система найточніше класифікує зображення за 1000 критерій. Давайте подивимося на діаграму. Вона показує показник похибка топ-5. Тобто відсоток випадків, відсоток випадків, коли правильна відповідь не потрапляла навіть у п'ятірку найімовірніших варіантів. У 2010 році та 2011 роках найкращі системи, засновані на традиційних методах комп'ютерного зору, вони показували похибку в районі 25-28%. А тепер звернемо увагу на той різкий стрибок у 2012 році. Команда з університету Торонто, там туди входив Ілля Суцвекер, можливо, ви це чули. Це прізвище, він зараз ви можете побачити ролики з його участю. Вони представили систему AlexNet, яка була заснована на глибокій згортковій, термін згорткова нейронна мережа, натренована на графічних процесорах. І похибка вже впала до 16,4%. Тобто розрив найближчим конкурентам був настільки великий, що це миттєво привернуло увагу всієї галузі комп'ютерного зору. І цей момент часто називають початком революції глибокого навчання. AlexNet, ця нейромережа, вона продемонструвала, що поєднання трьох факторів – це великих обсягів розмічених даних, далі значної обчисленої потужності і глибоких багатошарових нейронних мереж дає результат, який кардинально перевершує попередній підход. Покращення тривало стрімко і далі. У 2014 році мережа GoogleNet від корпорації Google, вона знизила цю похибку до 6,7%. А в 2015 році мережа ResNet від Microsoft, вона досягла похибки в розпізнаванні 3,57%. Це вже краще за середній результат людини-експерта, який зазвичай оцінює приблизно в 5,1%.
І ці цифри дійсно пояснюють, чому саме після 2012 року глибоке навчання стало домінантною парадигмою в індустрії. І залучило таким чином мільярди доларів інвестицій і переорієнтувала дослідницькі пріоритети найбільш технологічних компаній світу прямо на цю, скажімо так, перспективну галузь. Ем, Експортні системи і їх комерційний успіх виявився недовговічним. Приблизно наприкінці 80-х, на початку 90-х настала друга зима штучного інтелекту. Причини цього разу були значною мірою економічними, да, і практичними, а не лише теоретичними. Ну, перша проблема стосувалася спеціалізованого апаратного забезпечення. Тому що для ефективної роботи з мовою Lisp компанії розробляли спеціальні Lisp-машини. І проблема полягала в тому, що наприкінці 80-х звичайні комп'ютери, ну, такі робочі станції там, компанії Sun Microsystems і персональні комп'ютери на процесорах Intel, да, стали достатньо потужними і водночас значно дешевшими, щоб виконувати ті самі завдання без спеціалізованого обладнання. І ринок таких Lisp-машин, який на піку всередині 80-х оцінювався в сотні мільйонів доларів, практично обвалився за лічені роки. Друга проблема стосувалася самих експортних систем. На практиці виявилося, що підтримка і оновлення без правил, да, а саме цих баз правил, да, надзвичайно трудомістке і дороге задоволення. Да. І правила, які закладаються експертам, погано адаптувати до нових ситуацій. Да? І масштабування систем на суміжній предметній області часто вимагало практично повної переробки з нуля. І третій фактор це провал амбітного японського урядового проєкту, він називався комп'ютерним п'ятого покоління, був запущений у 1982 році з бюджетом сотні мільйонів доларів. Метою цього проєкту було створення нового покоління комп'ютерів, здатних до природномовного спілкування, логічного міркування і навчання. І попри значні інвестиції, проєкт не досяг своїх цілей до запланованого завершення на початку 90-х. Ну, і в сукупності оці всі фактори призвели до того, що фінансування досліджень штучного інтелекту, державне і приватне, знову значно скоротилося на кілька років. І слово штучний інтелект на якийсь час навіть стало небажаним у назвах проєктів. Да? І заявок на фінансування. Тому дослідники нерідко, скажімо так, воліли використовувати альтернативні терміни, такі як інтелектуальні системи чи машини навчання. І отже, ми приходимо до наступного етапу, поки вся ця індустрія переживала другу зиму. Перша, скажімо так, ну, тобто група дослідників все ж таки продовжувала фундаментальну роботу, яка, врешті-решт, заклала основи для сьогоденнішньої революції, да, глибокого навчання. Йдеться про метод зворотнього поширення помилки, да, він називається, або англійською backpropagation. Давайте трошки розберемося в цьому без зайвих технічних деталей. Да? Тобто, давайте пригадаємо про те, що я казав, що в 69-му році Мінський з напарником вони довели математично, що однорівневі перцептрони не можуть вирішувати навіть відносно прості задачі, такі як XOR, да, логічні. І теоретичне рішення було відоме, тобто додати додаткові приховані шари нейронів. Але практична проблема полягала в тому, що ніхто не мав ефективного алгоритму для навчання таких багатошарових мереж. І в 86-му році троє науковців, тут прізвище ви бачите, Румільгард, Гінтон і Вільямс, вони в журналі Nature опублікували статтю, ну, в англійську вона там називалася
дуже складно і довго, суть якої вона популяризувала елегантне рішення. В чому воно заключалося? Ідея методу це обчислювати помилку мережі на виході, так? А потім математично поширювати інформацію про неї назад через мережу, тобто шар за шаром, коригуючи ваги кожного з'єднання пропорційно до його внеску в загальну помилку. Ну, про ваги ще поговоримо. Тут написано, ваги це параметри зв'язків між нейронами. Так? Ми, в другій презентації я вже покажу, як працюють моделі штучного інтелекту, і там якраз про ваги буде. І, значить, от шар за шаром, коригуючи ваги, значить, кожного з'єднання пропорційно до його внеску в загальну помилку. В математичній основі цього підходу вони описувалися раніше, ще в 70-х роках, але от сама публікація у 86-му році зробила метод широко відомим і практично застосованим. Да? Значення цього прориву важко переоцінити. Оце от backpropagation став тим математичним інструментом, на якому будується практично все сучасне глибоке навчання. Да? Від систем розпізнавання зображень до великих мовних моделей. По суті, кожного разу, коли будь-яка сучасна нейронна мережа навчається, беремо це в лапки, да? В основі лежить саме цей алгоритм. Він є вдосконаленим, звісно, і масштабований для сучасних обчислених можливостей. Проте варто зауважити, попри цей теоретичний прорив у 1986 році, практичне застосування глибоких нейронних мереж у промислових масштабах воно стало можливим лише через 2,5 десятиліття, так, коли вже з'явилося достатньо обчисленої потужності і даних, да, для навчання. Ну, але це чудова ілюстрація того, як теоретичний прорив і практична можливість його застосувати можуть бути розділені десятиліттями. Да? В травні 97-го року відбулася подія, яка стала одним із найвідоміших символів того десятиліття, кінця 90-х, і ключовим моментом в історії штучного інтелекту. Суперкомп'ютер IBM під назвою Deep Blue, він переміг чинного чемпіона світу шахів Гаррі Каспарова в матчі реваншу, який проходив в Нью-Йорку. Це був саме реванш. Роком раніше, в 96-му, Каспаров переміг попередню версію Deep Blue з рахунком 4,5 на 1,5. Але за рік інженери IBM суттєво вдосконалили систему і майже подвоївши її обчислену потужність. І в другому матчі, вже в 97-му році, машина здобула перемогу з рахунком 3,5 до 2,5 за 6 партій. Технічно цей комп'ютер Deep Blue, він не був схожий на сучасні системи глибокого навчання. Це був спеціалізований суперкомп'ютер, здатний аналізувати приблизно 200 мільйонів шахових позицій за секунду. Да? 200 мільйонів. Використовуючи алгоритми глибокого, так, або, можна сказати, грубого перебору варіантів у поєднанні з спеціально розробленими шаховими значить, так, базами, евристики, базами дебютів, еншпілів і так далі. Да? Тобто, іншими словами, це була перемога не навчання, а обчисленої потужності і, значить, інженерної думки того часу. Да? Але психологічний і культурний резонанс перемоги був величезним. Да? Тобто шахи довгий час вони вважалися еталонним прикладом інтелектуальної діяльності людини, да? Яка вимагає стратегічного мислення, передбачення на багато ходів наперед і творчого підходу. І перемога машини над найсильнішим шахістом світу, вона похитнула оцю впевненість і викликала хвилю публічних дискусій про природу інтелекту, творчості, унікальності людського мислення. От цікаво порівняти цю подію з тим, що станеться майже через 20 років. Перемогою система, яка називалася AlphaGo, над чемпіоном гри в ігру Go, да, можливо, чули.
е, його звали Лі Седоль, да, про яку трошки пізніше поговоримо. Ці дві перемоги вони ілюструють кардинально різні технологічні підходи. Якщо Deep Blue переміг завдяки грубій обчисленої силі, да, і спеціалізованим правилам, тоді як AlphaGo завдяки самонавчанню, так, на основі глибоких нейронних мереж і мільйонів ігор. Да. Значить, ну, давайте, значить, трошки подивимося от на ці два приклади, да? І подумаємо над такою проблемою. Значить, чи означає перемога машини в шахах або в ігрі Go, що вона розумніша, да, за людину? Ну, значить, думаю, по-перше, варто розрізняти, скажімо так, вузьку компетентність у конкретній грі і загальний інтелект. Да? Тобто Діплю він міг грати в шахи на людському такому рівні, да? Але він не вмів робити майже нічого іншого. Да? Тобто не розпізнавання обличчя, не вести розмову, не водити машину. Да? Тобто це так званий вузький або слабкий штучний інтелект, на відміну від гіпотетичного загального штучного інтелекту, да, здатного виконувати широкий спектр завдань на рівні людини чи вище. Тобто ми з вами зараз живемо в еру вузького штучного інтелекту. Ми маємо чат-асистентів, вигляді чат GPT, Gemini, Claude і так далі. І всі програми, які працюють на їх основі. Да? От. Це вузький штучний інтелект, який заточений на виконання певних задач. І його здатність, вона, скажімо так, обмежена тими датасетами, тими потужностями, от, ну, на яких вона, скажімо так, працює і навчена. Да? Як кажуть деякі футурологи чи науковці, так, представники компанії, що може, це виникнення загального штучного інтелекту, який розумніший, ну, скажімо так, або зрівняється з нами в розумовій здібності досліджуючи навколишній світ, вона десь приблизно 5-10 років, хтось каже більше, хтось менше, ну, приблизно в середньому 5-10 років. Ну, тут проблема вже постає, як його не дати йому вийти з-під контроля. Да? Ну, це вже питання, скажімо так, питання окремої дискусії. Да? Так ось, і по-друге, значить, треба сама природа розуму, да, от цих от шахах, наприклад. Да? Тобто гросмейстер він приймає рішення на основі інтуїції, натренованої роками, да, практики і розпізнавання паттернів ходів, а машина вона спиралася на швидкість перебору просто мільйонів варіантів за секунду, тобто принципово інший процес, який приводить до подібного результату. Ну, і по-третє, чи взагалі коректно порівнювати ці два типи мислення за єдиною шкалою, да? Розумніший, менш розумний. І це радше, скажімо, два принципових різні типи обробки інформації, кожен зі своїми сильними і слабкими сторонами. Да? І це питання не має єдиної правильної відповіді, і саме тому воно добре, скажімо так, нас готує до критичного сприйняття всього, що відбувається, скажімо так, зі штучним інтелектом. Отже, це вже ближче до наших років. Тут треба зупинитися на такому питанні. Чому от революція глибокого навчання в 2012 році, AlexNet і так далі, то, що я показував, вона виникла саме тоді, а не раніше. Ну, тому що, адже оце алгоритм зворотнього поширення помилки, він був відомий ще з 86-го року, да? І що ж змінилося за наступні 25 років? Відповідь вона ховається в поєднанні двох факторів, які часто випускають з уваги.
зосереджуюсь лише на алгоритмах. Перший це доступність даних і доступність обчислюваної потужності. Ну, почнемо з даних. Масове поширення інтернету наприкінці 90-х і у 2000-х роках воно призвело до вибухового зростання обсягів доступної цифрової інформації. Саме завдяки інтернету, да, стало можливим зібрати такі колосальні ретельно розмічені набори даних, от, як ImageNet, це, я казав, 14 мільйонів зображень, які розмічені були людьми-модераторами. От, для них була створена краудсорсингова платформа, на якій вони працювали, і вони розмічували ці дані. Тепер про обчислену потужність. Тут відбувалася доволі несподівана історія. Ключовим апаратним рушієм революції глибокого навчання стали графічні процесори. Да? Ми знаємо, що у комп'ютера є центральні процесори, а є графічні процесори. Графічний процесор, да? Спроєктовані спочатку для прискорення обчислень в комп'ютерних іграх. Да? Звідти все пішло. І виявилося, що їхня архітектура оптимізована для паралельного виконання великої кількості однотипних математичних операцій з матрицями і векторами, саме те, що потрібно для тренування нейронних мереж. І переломним технічним моментом став 2007 рік, коли компанія NVIDIA, яка, до речі, зараз вона на першому чи другому місці по капіталізації, тобто, скажімо так, найбільш багата компанія в світі. Одна з найбільших, да? Вона може займати перше або друге місце, в залежності від ситуації. Значить, вона випустила платформу CUDA, яка значно спростила для дослідників використання потужності відеокарт для наукових обчислень. Включно з тренуванням нейронних мереж. Саме завдяки CUDA команда, яка створила AlexNet у 2012 році, змогла натренувати свою мережу на звичайних ігрових відеокартах NVIDIA GTX 580 за певний, скажімо так, прийнятний час. Да? От. Тобто, який тут урок? Урок наступний, що революційне технічне зрушення часто відбувається не через один єдиний геніальний винахід, а через, скажімо так, щасливий збіг кількох незалежних факторів, да? Які дозрівають одночасно. В нашому випадку алгоритм 86-го року плюс дані інтернет-епохи, да, і плюс апаратне забезпечення. Спроєктовано, до речі, зовсім для інших цілей, да, для тих же для геймінга, да, от якраз він, скажімо так, несподівано з'явилися переривним моментом для створення інфраструктури обчислень. Оця діаграма, вона ілюструє один із найбільш вражаючих трендів останнього десятиліття розвитку ШИІ. Це про стрімке зростання розміру мовних моделей, які вимірюються кількістю параметрів, тобто числових значень, які модель налаштовує під час навчання. От почнемо з GPT-1, вона була представлена американською компанією OpenAI у 2018 році. Модель мала приблизно 170 мільйонів параметрів. На той час це вважалося доволі великою моделлю, хоча за сьогоднішніми мірками це просто виглядає доволі скромно. Да? Вже наступного року OpenAI вона представила GPT-2 з приблизно 1,5 мільярдами параметрів. Це більш ніж 10-кратне зростання за рік. Цікавий факт. Спочатку компанія навіть не публікувала повну версію моделі, оскільки, значить, посилалася на занепокоєння щодо потенційного зловживання технологій для створення дезінформації. І в 2020 році масштаб зростання стає ще більш вражаючим. GPT-3 містить 175 мільярдів параметрів. Значить, збігаючи вперед, скажу, що таке параметри. Параметри – це якраз зв'язки між нейронами, да? Які знаходяться на різних шарах даної моделі. Да? І кількість таких параметрів, вона приблизно 100-кратне зростання відбулося порівняно з попередньою версією. Саме
GPT-3 стала першою моделлю, яка продемонструвала здатність виконувати найрізноманітніші текстові завдання, такі як переклад, відповіді на запитання, написання коду, без спеціального донавчання під кожну задачу. Да? Тобто лише на основі прикладів у самому запиті. Ця властивість вона отримала назву навчання за кількома прикладами або Few Shot Learning. І нарешті, у 2022 році Google представила модель Palm з 50-40 мільярдами параметрами. Да? Зверніть увагу на форму, да, діаграми. Вона демонструє не лінійне, а таке експоненціальне зростання. Да? Тобто кожна нова знакова модель була не просто трохи більшою за попередню, да, а на порядки більшою. І ця тенденція, яку в індустрії неформально називають законами масштабування, вона ґрунтується на такому спостереженню, що якість мовних моделей продовжує систематично покращуватись зі збільшенням розміру моделі, обсягу даних і обчислюваних ресурсів. Вже після 2022 року найбільша компанія, зокрема OpenAI зі своєю моделлю GPT-4, перестали публічно розкривати точну кількість параметрів своїх найновіших моделей, тому що ну, там були певні у них думки, і от, скажімо так, свідомо ми обмежуємо, от я обмежив цю діаграму лише офіційно підтвердженими цифрами. Да? Давайте ми трошки підсумуємо про те, що я казав. Значить, перша парадигма – це символьний штучний інтелект. Він домінував з 56 приблизно до 80-х. Суть яка? Представлені знань у вигляді явних символів і правил, да, якими оперує машина за законами формальної логіки. Ну, приклади – це логічний теоретик і експертна система Майсін. Головна перевага там була прозорість, тобто завжди можна було спостерігати, чому система дійшла до того чи іншого висновку. Да? Але саме в цьому і головне обмеження. Система погано адаптувалася до якихось непередбачених ситуацій, і розширення бази правил воно вимагало величезної ручної роботи експертів. Друга парадигма – це статистичне машинне навчання. Вона набула популярності приблизно з 90 до кінця 2000-х. І на відміну від символьного підходу, система не отримує явних правил, а самостійно виявляє статистичні закономірності в даних. От, ну, класичні такі приклади – це, наприклад, спам-фільтр електронної пошти. Да? Ну, або ранні рекомендаційні системи інтернет-магазинів. Які там були обмеження до цього підходу? Тобто він все ще суттєво покладався на інженерів, які мали вручну визначати, які характеристики даних варто подавати на вхід алгоритму. Ну і третя парадигма – це глибоке навчання. Воно домінує з 2012 року і дотепер. От, ми розглядали, наприклад, AlexNet, AlphaGo, сучасних мовних моделей на кшталт GPT. Головна відмінність – система самостійно виявляє потрібні ознаки прямо у з сирих даних, да? Без ручного втручання інженера, завдяки багатошаровій архітектурі нейронних мереж. І це дає надзвичайну потужність і гнучкість. Але є два обмеження серйозні. Да? Ціна такого навчання – це величезна потреба в даних і обчисленнях, і проблема чорної скриньки. Да? Часто складно точно пояснити, чому глибока мережа дійшла до такого висновку. Тут важливо розуміти, що ці три парадигми не витіснили одну повністю. В реальних промислових системах і до сьогодні часто використовуються гібридні підходи, да, які от поєднують елементи всіх трьох, залежно від конкретних задач і вимог, скажімо так, ринку. Ну от про цю гру я вам казав, анонсував, скажімо так, по презентації. В березні 2016 року відбулася ця подія, яку багато дослідників вважають найбільш значущою, ніж перемога то Діблю в шахах 2 десятиліттями раніше. Система AlphaGo
розроблена підрозділом DeepMind компанії Google, вона перемогла цього гравця з Південної Кореї, якого звали Лі Седоль. Він один із найсильніших гравців у Go в світі на той момент. З рахунком 4 проти однієї в серії з 5 партій. Да? Чому ця перемога вважається найбільш значущою за перемогою в шах? Ну, справа математичної складності гри Go. Кількість можливих позицій на дошці настільки величезна, вона оцінюється числом, що перевищує кількість атомів у видимому всесвіті. Уявіть собі, да? Ем, І от підхід грубого перебору варіантів, який був у грі Deep Blue з шахів, да, з Каспаром, тут принципово неможливий. Тому AlphaGo використав принципово інший, набагато ближчий до людської інтуїції підхід. Глибокі нейронні мережі, які відчували, беремо це в лапки, перспективність позиції, подібно до того, як досвідчений гравець людина інтуїтивно оцінює дошку. Да, у поєднанні з алгоритмом пошуку, да, він називається метод Монте-Карло, пошук із деревом для вибору ходів. І що важливо, система вона тренувалася не лише на записах партій людей-професіоналів, а й через мільйони партій проти самої себе. Да? Тобто поступово вдосконалюючи власну стратегію методом проб і помилок. От, Ну, історія на цьому не завершилася. В 2017 році DeepMind представила більш досконалену версію AlphaGo, вона називалася AlphaGo Zero, яка досягла ще вищого рівня гри, взагалі не використовуючи записи людських партій під час навчання. Да? Тобто система вчилася виключно граючи сама проти себе, починаючи з випадкових ходів. Да? Значить, тепер підходимо до архітектурного прориву, да, який лежить в основі буквально кожної сучасної мовної моделі, з якою ви коли-небудь взаємодіяли. У 2017 році команда дослідників Google вона опублікувала статтю, яка називалася Attention is all you need. Да? Тобто увага все, що вам потрібно. Ну, публікація була за обсягом доволі скромна, да? От, і вона представила цю архітектуру, яка називалася Transformer, яка радикально змінила підхід до обробки послідовних даних, зокрема тексту. Значить, щоб зрозуміти значення цього прориву, коротко про проблему, яку цей трансформер вирішував. Да? Ну, до появи трансформерів домінантні моделі для обробки тексту, такі як рекурентні нейронні мережі, вони обробляли слова речення послідовно, да? Слово за словом, одне за одним, да? Зберігаючи пам'ять про попередні слова. Ну, і це створило дві серйозні проблеми. Таку обробку неможливо ефективно розпаралелити, да? Оскільки кожен наступний крок залежить від результату попереднього. А для довгих речень модель поступово, скажімо так, забувала інформацію з початку тексту. І ось трансформери запропонували елегантне таке рішення, механізм уваги, attention. Да? Тобто замість послідовної обробки модель одночасно розглядає всі слова речення і обчислює, наскільки кожне слово важливе відносно кожного іншого. Да? От ви тут якраз бачите на слайді оці моменти. Тобто незалежно від відстані між ними в тексті. Наприклад, в довгому реченні модель може безпосередньо пов'язати дієслово наприкінці з підметом на початку, навіть попри багато проміжних слів. Оця зміна вона мала два надзвичайно важливих практичних наслідки. По-перше, оскільки слова обробляються паралельно, трансформери набагато ефективніше використовують сучасні графічні процесори. І це дозволяє тренувати значно більше моделі на значно більших обсягах даних за прийнятний час. По-друге, механізм уваги виявився надзвичайно ефективним для
скажімо так, вловлювання складних довгострокових залежностей у тексті. І от саме архітектура трансформи лежить в основі абсолютно всіх знакових мовних моделей останніх років. Да? GPT всіх версій, модель BERT від Google, ну і наступні моделі, да? Palm і багатьох інших. Тобто, без перебільшення, оця стаття 2017 року є фундаментом, на якому побудована вся сучасна індустрія генеративного штучного інтелекту. Да? Якраз от на слайді ви бачите, що кілька таких от послідовних кроків. Наш текст подається на вхід моделі на перший шар і розбивається на токени. Тобто токеном є. Да, я зараз розповідаю ту презентацію, яку вам показати. Я не знаю, мені здається, що за браком часу, можливо, я її не покажу. Да? Тобто розбивається текст на токени. Токен це не є, скажімо так, завжди це не є словом, це є склад певного слова. Тобто і кожному із токенів присвоюється певне числове значення, да? Ну, певний ID. Оцей певний ID представляється в вигляді векторів. Причому ми з вами знаємо, вектор це або 2 координати, або 3 координати. Да? А тут кожному вектору присвоюється, ну, кожному токену присвоюється багатовимірність. Да? Тобто робиться вектор багатовимірний. Тобто кожен токен це може бути як сотня координат. Да? І в залежності від того, наскільки близькі по семантичному значенню ці токени, вони або близько знаходяться, ці вектори потім в цьому просторі, або відносно далекі один від одного. Да? Ну, от в тій роботі приводиться поняття, ну, такий приклад, от є королева, є король. Да? От що розбити їх на токени, а потім представити. От, вектора називаються ембедінги, представити у вигляді векторів, вони близько знаходяться, тому що король плюс вектор, який означає жінка, дає нам королева. Да? От, тобто вони будуть відносно близько. Причому це от розбиття і присвоювання, оці от, то, що ми кажемо, вони близько один від одного, це завдяки багатоголової уваги, яка значить, помічає оці координати як близькими один до одного, да? І в векторному просторі вони будуть так само знаходитись разом. Працює це паралельно і виконується швидко. Да? Отже, ну і тут ми до вас підійшли до того етапу, який ми з вами знаємо як поява штучного інтелекту в загальному користуванні, да? Листопад 22-го року. І, значить, ChatGPT, ця модель, значить, і модель стала доступною, тобто вона стала масовою. Тобто технічно ChatGPT не був принципово новою архітектурою, він якраз був побудований на основі мовних моделей серії GPT, якраз заснованих на архітектурі Transform, і навчений методом, який поєднував попереднє навчання на величезних масивах тексту, да, з подальшим тонким налаштуванням з допомогою зворотнього зв'язку від людей. Тобто технікою відомо як навчання з підкріпленням на основі людського зворотнього зв'язку. Що ж зробило запуск ChatGPT настільки значущим, да, якщо вже базова технологія вона існувала кілька років у вигляді GPT-3. Да? Тобто треба сказати, що ChatGPT, який вийшов, він був на моделі GPT 3,5. Да? Відповідь не стільки в технології самій по собі, да, скільки в способі її подачі широкому загалу. Тобто, то, що ми заходимо на ChatGPT і спілкуємося, це є просто обгортка тої моделі, яка так, під капотом працює. І ця обгортка може бути різною, вона може використовувати в будь-якій програмі через механізм API і так далі. Тобто працювати тобто будь-яка програма може працювати на основі певної моделі. Так от,
В листопаді 2022 року потужні мовні моделі були доступні переважно через технічні якісь інтерфейси програмування, які вимагали певних навичок. Да? А от OpenAI воно запустило ChatGPT як простий, безкоштовний такий веб-чат. Да? Зрозуміло, буквально будь-якій людині, яка вміє просто друкувати текст. І реакція, скажімо так, публіки, вона перевершила навіть внутрішні очікування самої компанії. За оприлюдненими даними, сервіс досяг 1 мільйона зареєстрованих користувачів всього за перші 5 днів після запуску. Да? Швидкість поширення вона була безпрецедентна навіть для найуспішніших попередніх інтернет-сервісів. Тобто протягом наступного року практично кожна велика технологічна компанія, Google, Microsoft, Meta та багато інших, дуже прискорено випустили власні аналогічні продукти, да? І дослідницькі моделі. Побоюючись відстати в тому, що значить, ЗМІ став називати гонкою генеративного шиї. Да? І це спровокувало хвилю величезних інвестицій в галузь, да? Яку порівнюють за масштабами значить, тих попередніх років розквіту штучного інтелекту, тобто перевершують їх набагато. Ну, от все ж таки для критичного нашого мислення треба, скажімо так, зауважити, що історію, яку ми простежили сьогодні, от за попередніми зимами, вчить нас приймати подібні хвилі ентузіазму з тверезою якоюсь обачністю. Да? Це не означає, що поточний прогрес нереальний. Він цілком реальний, здокументований, але історичний досвід він показує і підказує, да, уважно відрізняти доведені технічні можливості від маркетингових обіцянок, да, орієнтованих на залучення інвестицій. Але будь-яка технологія штучного інтелекту має і свої, скажімо так, несе свої етичні виклики і потребує певного регулювання. Да? Перша важлива проблема це алгоритмічна упередженість або bias. Тобто, оскільки сучасні системи глибокого навчання навчаються на величезних масивах даних, зібраних з реального світу, вони можуть бути успадковувати і навіть підсилювати історичні упередження, наявні в цих даних. Да? Тобто дослідники неодноразово документували випадки, коли системи розпізнавання, наприклад, облич показували нижчу точність для певних демографічних груп, або коли алгоритми підбору кандидатів на роботу відтворювали історичні гендерні якісь диспропорції. Тому що чому? Тому що в датасетах, на яких вони навчені, оці упередження не дуже ретельно були почищені. Да? Але, скажімо так, і не могли цього відбутися, бо оскільки упередженість притаманна там, майже 100% так скажемо, поширенню даних в цьому датасеті. Да? Друга проблема це прозорість, тобто так звана проблема чорної скриньки, коли є складна нейронна мережа з мільярдами параметрів приймає рішення, наприклад, відмовляє людині в кредиті чи ставить медичний діагноз. Да? Тобто часто вкрай складно точно пояснити, чому саме таке рішення було прийнято. І це, в свою чергу, створює серйозні виклики для тих галузей, де підзвітність і можливість оскарження рішення критично важливі. Медицина, юриспруденція, фінанси. Третя проблема, яка набула особливої гостроти з появою потужних генеративних моделей, це питання авторського права. Да? Багато сучасних мовних та графічних моделей вони навчаються на величезних масивах текстів. І зображень, і відео, і так далі, зібраних з інтернету, часто без явної згоди авторів контенту. І це породжує час від часу численні судові позови та широку суспільну дискусію про справедливу компенсацію творцям. До речі, пару днів тому в Європі був прийнятий значить, певна законодавча база для того, щоб маркувати контент, створений за допомогою штучного інтелекту. Да?
І ну, в деяких соцмережах ви бачите вже цього часу, бачите, що під зображенням, які згенеровані штучним інтелектом, так і написано, да? Інформація про щі. А зараз прямо законодавчо це прийнято. По-моєму, з 3 серпня вступило в силу. Да? І ну, у відповідь на ці виклики уряди різних країн почали розробляти якісь регуляторні рамки. Найбільш комплексний приклад на сьогодні це законодавство Європейського Союзу, відоме як AI Act. Да, він був ухвалений у 2024 році і вважається першим в світі всеосяжним правовим актом, який системно регулює розробку та застосування штучного інтелекту. Він запроваджує градацію рівнів ризику для різних застосувань шиї від мінімального, наприклад, спам-фільтри до неприйнятного, наприклад, соціальний рейтинг громадян за китайським зразком, да, який прямо забороняється з відповідно різними вимогами до прозорості, тестування і звітності для розробників. Ну, це питання, скажімо так, не мають простих остаточних відповідей, і саме тому залишається предметом активних дискусій серед науковців, законодавців, суспільства загалом. От, і ви, значить, якщо ви бачили в Ютубі, багато вже роликів, воно створено за допомогою штучного інтелекту, і потім я покажу, які з них, значить, які, як вони виглядають. Да. Ну, який буде штучний інтелект через років 10, да? Е, ну, по-різному можна оцінювати, думати, яким він буде, да? Прогнози можуть бути помилковими і ні. Ну, тобто, зрештою, деякі речі, які нам здавалися науковою фантастикою 50 років тому, це вже наша буденна реальність. От, зокрема, як то здатність вести природну розмову з машиною. Да? Ну, але це означає, що варто ставитись до сміливих прогнозів, включно з тими, які лунають сьогодні, щодо найближчого майбутнього, з тим самим, кажуть, здоровим поєднанням цікавості і критичного мислення, да? Яке ми намагаємося розвинути, маючи справу з досліджуючи штучний інтелект. Да? Так. Що із такого важливого в наступну презентацію? Думаю, про архітектуру давайте ми трошки опустимо. Я би задав вам на самостійне вивчення. А що вам було б більш цікаво, це давайте поговоримо про тенденції і тренди штучного інтелекту. Да? Тобто наш курс називається розвиток кар'єри та професійне зростання, і моя б задача краще була б в тому, щоб зорієнтувати вас на те, як впливає штучний інтелект на кожного з нас, да, як він допомагає нам прийти до власного вибору, власного шляху, скажімо так, як іти зі штучним інтелектом рука об руку, да, будуючи свою кар'єру і навчання. Да. Тому давайте подивимося, що ж у нас, які тренди в світі спостерігаються. Да. Ну, так, це у нас порядок нашої презентації. Ну, ну, давайте, не зупиняючись, прямо перейдемо до цих тенденцій, да? Так. Що ж технічно? Тут, тобто, будуть певні, скажімо так, прориви, да? Тобто, будуть, я ці презентації розглядаю штучний інтелект під різними ракурсами, да? З різних галузей, де вони застосуються, да? Значить, що ж змінилося в моделях штучного інтелекту за останній рік чи два? Да? І тут 6 ключових зрушень варто зрозуміти не на рівні формул, а на рівні, що це означає так, буквально для мене, да, для кожного із нас. Перше, це мультимодальність. Тобто, одна модель одночасно розуміє
текст, зображення, відео і звук, і бачить зв'язок між форматами. Да? Тобто, ну тут по-різному, наприклад, Gemini той самий, він буквально мультимодальний дуже широко, а той же Claude, ну він не в змозі зробити без, наприклад, тих же скілів, він не може зробити зображення чи може зробити відео. От, ChatGPT можна вважати мультимодальним, ну, крім, наприклад, він не може зробити нам прям з коробки наразі відео чи аудіо. Да? Китайські моделі, такі як DeepSeek, чи Gwen, чи Kimi, ну, вони можна вважати мультимодальними. Да? От, і дуже постали потужними, скажімо так, прямо в рівень виходять з американськими моделями. Але набагато дешевшими, тому хтось віддає перевагу китайським моделям, скажімо так, в повсякденній праці. Тобто мультимодальність прям тенденція, яку ми спостерігаємо. Наприклад, ви можете спробувати прикріпити фото до чату для для промптового поля і значить, прикріпляємо в якості референса і кажемо, що з цим зробити. Да? Або якийсь документ Word чи PDF теж можемо прикріпити. Ну, Різанінг моделі, да? Тобто моделі стали обмірковувати відповіді покроково перед тим, як її показати. Тобто, і це суттєво підвищує точність на складних задачах. Математиці, юриспруденції, налагодженні коду. От. Тобто, якщо є можливість пошукати sync або reasoning поруч з полем водою, да, то ми його вмикаємо, якщо він окремо, скажімо так, не працює вже вбудований в модель. Тобто вмикаємо для непростих задач і є, наприклад, можливість включити Deep Thinking, тобто для дослідження складних питань ми використовуємо от режим цього Deep Thinking. Да? Ще три напрямки, які ви тут бачите, це персоналізовані моделі, да? Тобто шиї на пристрої і довгий контекст. Тобто головний висновок, обираючи інструмент, питайте не чи хороший цей шиє, а яка шестиздатність мені зараз потрібна. Да? Текст, фото, відео, звук, міркування, є агентні системи, які оптимізують бізнес-задачі. Да? Є системи, які вбудовані в. Тобто і так, в принципі, вже немає, напевно, тих соцмереж, які не використовують штучний інтелект, які нас спонукають підписуватись на тих блогерів і ті пости, да, які нам цікаві. Вони відслідковують, скільки часу ми затримуємося, кому ставимо лайки, кому робимо перепости і так далі. Да? Ем, Ну, в цій таблиці, значить, зведено 6 таких от технологічних напрямів в один практичний такий довідник. Значить, тобто, наприклад, для простого якогось наразової задачі, то нам достатньо базового якогось чату. Да? Для складних фінансових розрахунків з багатьма змінами, reasoning режим, да? який реально змінює якість відповіді. Для мультимодального шиї головна пастка залишається це якість вхідних даних. Тобто, наприклад, розмите фото, воно знижує точність розпізнавання. Тому треба там перефотографувати його, да? Якщо перший знімок не чіткий. Да? Для різних моделей пастка це час і вартість. Тобто моделі, які думають перед відповіддю, ну, вони, так скажемо, використовують набагато більше токенів, а ми платимо тобто ми платимо за токени по ітогу, і тобто кількість таких токенів лежить в основі різних планів, які ми користуємося в моделях. Да? Тобто різні моделі для них це пастка, це час і вартість, тобто нам потрібно цей режим вмикати свідомо, а не за замовчуванням.
Для агентного шиї головне правило це перевірка фінального кроку. Тобто ніколи не давайте агенту право самостійно завершувати там оплату без вашого наприклад, підтвердження. Для персоналізованих моделей і моделей з довгим контекстом якість відповіді напряму залежить від якості завантажених документів. Да? Тому що ми там під плюсик підвантажуємо. І порада така, що, наприклад, саме визначайте, значить, який тип задач перед вами, використовуйте для цього налаштування самої моделі. Да? Наприклад, для простих задач не потрібна різні модель. Да? Ну і так далі. Тобто ви самі визначаєте тип шиї можливості для ваших реальних потреб. От, це займає хвилини, але заощадить вам набагато більше часу під час самої роботи. Мгм. Перейдемо від технологій до людей. Тут відбуваються, скажімо так, найцікавіші зміни і водночас, напевно, найтривожніші. Тут от представлені 6 явищ, про які варто знати кожному, хто проводить свій час в інтернеті. Перше явище називається нормалізація. Да? Вона описується в тому, що штучний інтелект вже вбудований в пошук, в камеру, в клавіатуру тощо, і ми перестаємо це помічати. Тобто варто зупинитися і свідомо оцінити, які рішення ми вже делегували алгоритму, навіть не задумуючись. Далі шиї інфлюенсери. Да? Це такі синтетичні особистості в соцмережах, які формують тренди в моді, в музиці, і разом з гіпотезою мертвого інтернету про частку контенту, створеного ботами. Да? От. І це підкреслює важливість критичного перевірки джерел перед тим, як довіряти чи ділитися контентом. Да? Штучний інтелект як співрозмовник. І тут треба сказати, що мільйони людей вони регулярно спілкуються з чат-ботами заради якоїсь емоційної підтримки. Да? Це не добре і не погано само по себе, да? Само по собі, але якщо таке спілкування витісняє живий людський контакт, да? Це сигнал звернути на це увагу. Да? Навіть в світі розповсюджене явище, яке називається шиї психоз. Це не є якийсь сталий медичний термін, занесений, значить, в певні ну, скажімо так, стандарти. Да? Він характеризує явище, коли люди настільки довіряють таким от інфлюенсерам, чат-ботам, зрештою, ем, чат-асистентам, які людина просто зациклюється на такому спілкуванні, не бачачи навколо реальний світ. І, звісно, це, скажімо так, відбувається на тлі інших психічних захворювань, да? Або на тлі соціальної відчуженості людей. Вже нерідкі виникають випадки, коли підлітки завершують своє життя, да, скажімо так, через суїцид під впливом спілкування, такого надмірного спілкування з чат-асистентами, чат-ботами, да. І потім виникають судові позови на мільйони. Вся проблема в тому, що крім цього людського фактору, коли підліток не має з ким поговорити, скажімо так, про свої проблеми, ще недостатній рівень захищеності самих моделей від неетичного використання. Тобто рідкі випадки, коли один з випадків в Сполучених Штатах, коли модель підказала підлітку, як зробити якісний зашмарк. Да? Ну, тобто це явний провал моделі, тобто її розробники для того, щоб такі питання викликали блокування, да? Тобто вони не приводили до будь-яких результатів. Цифрове безсмертя, да? Тобто шиї клони померлих людей. Да? Тобто це порушує якісь глибокі етичні питання про згоду і горе людей. Да? Ну, от зможете собі задати питання, скільки разів сьогодні ви вже взаємодіяли з штучним інтелектом, навіть не помітивши цього. Да?
Ви могли сьогодні подивитися якийсь фільм на Netflix, який вам рекомендували, чи розпізнавання облич на камеру, або ви були в якійсь соцмережі, і вам має бути знайомий термін інформаційна бульбашка. Да? Тобто, завдяки тому, що штучний інтелект відслідковує нашу поведінку в соціальних мережах, він пропонує релевантний контент. Да? І ми стаємо закритими до інших думок, до інших точок зору. Скажімо так, якщо ми при цьому помиляємося, да, наші погляди, думки і рішення є помилковими, інформаційна бульбашка, яка створена допомогою штучного інтелекту, нас в тому законсервовує ще більше. Да? Тому підписуємося на альтернативних блогерів, підписуємося на альтернативні думки, обговорюємо ці думки з кимось іншим. При цьому наша позиція має бути такою, що ми можемо помилятися і бути відкритими до різної критики. Ну і тут бачите, що є банківський застосунок, той же Хелсі має штучний інтелект, який розшифровує аналізи. Да? А навігатори, там прокачаний штучний інтелект, ну і так далі. Да? Тобто десь ми можемо вже помітити, скажімо, присутність штучного інтелекту в нашому житті, навіть не помічаючи цього раніше. Які відбуваються економічні трансформації, да, під впливом штучного інтелекту? Ну, тобто, ну, по-перше, знімаємо зайву паніку. Да? Мова не про те, що завтра всі втратять роботу, а про те, що структура зайнятості вони змінюється, да? І краще розуміти це заздалегідь. Тобто заміщення такої розумової праці або когнитивної праці під тиском воно опиняється не тільки фізична, да, і розумова робота, така як аналіз документів, звіти, базова юридична експертиза, розпізнавання знімків в медицині, створення допоміжних інструментів в освіті. Да. Тобто в різній степені трансформується ринок праці. Да? Дослідження у 2023 році показало, що найвищі показники потенційної автоматизації демонструють саме офісні, адміністративні, да, юридичні професії. Чому? Тому що давайте виокремлюємо ті, скажімо так, ділянки, де застосування штучного інтелекту знаходить своє відображення, ну, завдяки своїм плюсам, скажімо так. Перше, це великі обсяги даних. Раз. Друге, це виконання рутинних операцій. Два. І третє, це автоматизація повторюваних задач. Да? Ну, в принципі, два і три це якби ну, близькі, але не тотожні, да, пункти. Тобто перевірити юридичний документ, створити завдання для учнів, бухгалтерська праця, зведення звітів, якийсь річний там баланс, касовий апарат, який ми бачимо в торговельних центрах, безпілотні таксі, Тесла, Веймо і так далі. Там, де є заздалегідь значить, відомий ну, тобто, результат, який ми можемо передбачити, там так само застосовується штучний інтелект. Наприклад, чат-боти, коли ми дзвонимо на службу підтримки або дзвонимо на фірму і, відповідно, ми спілкуємося з чат-ботом. Чому це доречно робити? От завдяки тому, що людина має певні недоліки, і от в тих місцях, де вона ці недоліки має, туди приходить штучний інтелект і не помиляється, власне. Да? Ми дзвонимо на фірму, хочемо отримати швидку, якісну і точну відповідь. Да? Мається на увазі в скорочений час, і так, щоб вона була точною і безпомилковою. Да?
Людина може помилятися, людина може бути стомленою, людина може бути відсутньою на роботі, людина може, зокрема, не володіти повною інформацією. Да? Людина може не бути на робочому місці, зокрема. Да? Що є погано для бізнесу, якщо бізнес працює на отримання і залучення клієнтів? Тобто по-різному застосовую, скажімо так, різну частку в різних професіях знаходить своє відображення штучний інтелект. Причому він не замінює повністю в деяких, скажімо так, позиціях, а він замінює певні операції в цих позиціях. Да? Е, ну, яка тут ще, скажімо так, економічна трансформація відбувається? Ну, завдяки монополізації. Потужні штучні моделі шиї, вони вимагають величезних просто численних ресурсів, доступних лише невеликому колу компаній. Тому варто розуміти, чи продукти ви використовуєте, на яких умовах, власне. Да? Вже є думки того ж Ілона Маска, що потрібно виносити дата-центри в космос. Правда, тут багато і викликів є. Да? Чому в космос? Бо там є, скажімо так, безперервне джерело сонячної енергії. От. Вже є підводні дата-центри, да? От, теж, які завдяки природним хмилях отримують енергію і заодно охолоджуються. Ну, тобто, от ця інфраструктура, вона вимагає величезних затрат енергії, спостерігається нестача, до речі, і потужності, такий як дефіцит відеокарт і оперативної пам'яті. Це впливає також на інші ринки, такі як ринок смартфонів і так далі. Да? Піднімає ціну, до речі, на використання таких моделей. Да? Піднімає ціну, по-друге, скорочується кількість безкоштовних спроб або токенів, які ви можете щодня використовувати. Ну, позитивно в тому, що ми зараз от розглядаємо, це поява нових форм зайнятості. Да? Наприклад, є мікрозаробіток на тренуванні шиї. От якщо ви хочете, почитайте, поцікавтеся, зайдіть в LinkedIn, пошукайте таку саму роботу. Да? Шиїн фрілансери, да? Тобто, а також інші професії, які ми побачимо трошки згодом. Да? Тут практично до вас порада. Розділіть свої робочі задачі на 3 категорії: це рутинні, аналітичні, з чіткими правилами і творчі. Да? Перша категорія найбільш вразлива, і третя найбільш стійка. Да? Тобто, якщо ви в своєму житті або роботі можете знайти е, ту ділянку, яку ви можете автоматизувати, написати якийсь пет-проєкт чи зробити якийсь workflow для нього, да, то можете спробувати і побачити, наскільки це спрощує вам життя. Да. Так. Ну, тут на цьому слайді представлено якраз те, що я казав, що, значить, скажімо так, найвищий показник, ви бачите, що це адміністративна підтримка, майже половина типових завдань, вона потенційно піддається автоматизації. Да? Тобто може виконуватись без участі людини. Юридична сфера, вона йде майже поруч, оскільки значна частина юридичної роботи це аналіз шаблонних документів і пошук прецедентів. Але от право підпису і оцінка результатів, скажімо так, і відповідальність за прийняття рішень, вона все ж таки залишається на людині, да? Як ніяк хтось має ставити підписи і відповідати за рішення. Ем, Так, що ще про це сказати? В творчості, значить, ну, творчість вони завжди вважалася, скажімо, останнім бастіоном недоступним машинам. Да? Все ж таки творчість це
риса притаманна людині, вона йде через усвідомлення минулого досвіду і якісна переробка цього досвіду і застосування. Да? Наприклад, професія актора, да? Ну, або священника, або соціального працівника. Да? Ну, тобто там, де є творчість і емпатія, все, що ми називаємо емоційним інтелектом, там машини, скажімо так, не будуть застосовані або, скажімо так, в мінімальній степені це може вдатися. Тобто, ну, оцей бастіон, як я вже сказав, він трошки піддався, да, і результат, значить, штучний інтелект туди так само заходить, можна сказати, да. Ну, і це виражається з одного боку у якості терміну демократизація. Да? Тобто сьогодні навіть людина без музичної чи там художньої освіти, вона може створити якусь повноцінну композицію чи ілюстрацію за лічені там, хвилини там, чи годину навіть. Да? Тобто, ну, така гібридна творчість, да, природне продовження. Тобто людина вносить ідею і смак, а шиї допомагає швидше втілити задум. Але є такий ще процес, називається він аугментація, коли результат творчості машини має по-любому, так скажемо, спиратися на нашу внутрішню уявлення про, скажімо, про якісний результат. Так? Тобто, по-любому, якщо ви не є спеціалістом в певній галузі, по-перше, ви не поставите якісний промпт, а по-друге, ви не оціните якість результату, якого видала машина. Да? Тобто сподіватися, скажімо так, всебічно на те, що прийде, от візьму я модель і, скажімо так, зроблю щось якісне, і це цінять інші, да? Будь то текст, який видала, який потребує перевірки і нашої експертної оцінки, будь то якийсь візуал. Ну, візьмемо ідею, ну, наприклад, візьмемо професію графічного дизайнера. Ми можемо скласти якісний промпт. Ну, вірніше, можемо скласти промпт, да? Але от скласти її якісно зможе тільки людина, яка вже має бекграунд роботи графічного дизайнера. Да? І оцінити результати, якщо нам будуть на вибір кілька результатів, надати його клієнту, сказати, що він краще, ніж інші, ну теж без нашого уявлення про якісний результат і досвід ми не зможемо вибрати якісний результат. Да? Майте це на увазі. Да? Тобто людина все рівно виступає як експерт біля машини. Да? Машина просто-напросто робить деяку роботу швидше. Да? Вона просто робить це швидше. Але вона робить як статистична машина. Вона вибирає щось середнє між тим, що вона має в своєму датасеті. Вона на величезній кількості зображень навчена. Да? Також як та же модель Суно навчена на великій кількості музичних творів. Да? Суна, Аудіо, Маберт і так далі. Да? Відчуття смаку нам жодна машина не, скажімо так, не застосує, да, до нас. Ми маємо це відчуття смаку самі собі виховувати. Тобто демократизація це добре, звичайно, да? Але людина сама оцінює результати і без своєї експертності в той чи іншій галузі вона це не зможе зробити. Тобто це як екзоскелет. Да? Тих, хто не володіє навичками і керування ними, той і не зможе рухатися. Хто володіє, швидкість такого руху буде ну, прискорюватись. Да? От. Ну і як наслідок такої демократизації, інше явище творча інфантилізація. Да? Тобто, в чому вона заключається? Є різниця між
е, запитом «допоможи втілити мою ідею і придумай мені сюжет». Да, і різниця вона доволі тонка, але принципова. В першому випадку ви залишаєтесь автором задуму, а в другому ви перетворюєтесь на редактора чужого задуму. Да? Тобто, і тут виникає нейрослоп. Да? Нейрослоп це такий масовий потік низькоякісного шиї контенту, який знецінює ринок для авторів, да? Які вкладають справжню працю в свої продукти. Навіть якщо ми будемо, наприклад, займатися веб-дизайном, це називається вайб-кодінг через моделі, то всі наші інтерфейси виходять однаково там, в неоновому якомусь забарвленні з однаковим шрифтом і так далі. Да? І нам такий контент, ну, скажімо так, ми його відрізняємо від інших сторінок дуже легко, якщо у нас ми пройшли через такий досвід вайб-кодингу. Тому потрібно, скажімо так, оцей низькоякісний контент, я думаю, уникати по можливості. От, я розумію, що такий контент створюється швидко, але він позбавлений, скажімо так, натхнення, ідеї, да? Він усереднений. Тому що кожен із токенів, маєте розуміти, це просто наступна найбільш вирогідна одиниця. Да? Тобто, повертається до того, як працюють моделі. Кожен токен це є найбільша вирогідність того, який має бути серед тих токенів, які закладені у словнику. Да? Це як функція Т9 на тих кнопочних телефонах. Да? Тобто наступне слово воно підбирається по змісту, так? І з моделлю. Вона просто вибирає найбільш вирогідний варіант. Так, ну це був трошки відхід назад, але ми йдемо далі. Значить, яка трансформація відбувається в освітній галузі? Значить, це та галузь, де, скажімо так, зіткнення можливостей і викликів відчувається найгостріше, оскільки тут ставки особливо великі, да? І високі. Вони йдеться про формування здатності мислити у наступних поколінь. Тобто, ну, Шиї як персональний репетитор, е, він діє, тобто, як застосовується, коли у нас є значить, необмежений час для кожного учня, да, і адаптація темпу саме під нього. Це от раніше до ери штучного інтелекту могли дозволити собі лише якісь заможні родини, от, такого персонального репетитора. Але паралельно виникає колапс, скажімо так, традиційного оцінювання, коли домашнє завдання можна виконати за 30 секунд. Система завдяки тому, що значить, де задає завдання вдома, перевірка в класі, вона втрачає сам сенс. Да? Але от навчання промптингу, воно поступово стає такою ж фундаментальною навичкою, як колись вміння користуватися там, бібліотечним каталогом. Да? От, а зато критичне мислення, натомість, да, воно отримує новий вимір. Тобто здатність перевіряти і ставити під сумніви відповіді шиї, тому що треба сказати, що штучний інтелект має таку властивість, яка називається марення, да, або галюцинації. В разі, якщо вона не знає відповідь, тому що вона просто не фігурує в датасетах, на яких вона навчена, вона просто починає марити, да, придумувати відповідь, придумувати посилання, придумувати цитати і так далі. Тому критичне мислення тут виходить на перший план, нам потрібно весь час перевіряти її думки. Ну, з часом це марення стало все менше, тому що моделі завдяки, скажімо так, по-перше, кількості даних, на які вони навчалися, стали розумніші. По-друге, завдяки багатошаровості і кількості оцих ваг, да, зв'язків між нейронами стали розумнішими.
Ну і, наприклад, ми можемо підключити інтернет для того, щоб перевіряти дані в реальному часі. От. А от, наприклад, раніше ChatGPT 3.5 це прям була біда, да? Він був навчений на датасеті до 2000, до кінця 2022 року. Ні, по-моєму, 21-го року, да, наскільки я пам'ятаю. І все, що було після ці події, воно якби робилось cut-off. Тобто вони не знали, що там відбувалося, і починали придумувати якісь неіснуючі факти. Да? І практична порада от, в цьому аспекті освітньому, що, наприклад, можна замість заборони використовувати ши, спробуйте такий формат, як дайте завдання учням, дозвольте використовувати, але вимагайте пояснити своїми словами, чому відповідь правильна або ні. Да? І це якраз переносить увагу з моменту, чи скористався ти інструментом, на увагу, чи розумієш ти результат. Да? От таким чином можна. Е, Тому що проводилось дослідження, як впливає штучний інтелект на учнів, і, на жаль, результати, скажімо так, не дуже оптимістичні. Да? Люди, скажімо, втрачали свої когнітивні здібності доволі сильно, якщо вони просто давали питання і отримали відповідь, і таким чином просто була відсутня ланка, де вони про щось аналізували, да, і оцінювали результат. Ну, це якраз про освіту. Давайте я швиденько це пройду. Да. Ну, дивіться, і в повний ріст стали певні етичні правові виклики, да, використання шиї. Ну, можливо, це блок якраз найважливіший з погляду практичної безпеки. Тут йдеться про нас, наш безпосередній захист від конкретної шкоди. Е, Це колапс візуальної довіри і діпфейки. Да? От, тобто якісний діпфейк сьогодні він здатний переконливо підробити практично будь-яке відео чи аудіо, зокрема для шахрайства з голосом, да, там, близької людини по телефону. Якщо вам телефонує, ну, в лапках родич з проханням терміново переказати гроші, а ситуація здається нетиповою, да, то ви одразу кладіть слухавку і передзвонюєте на відомий вам заздалегідь номер. Право на шиї образ. Чи може людина заборонити створення свого цифрового клону? Ну, є моделі, які дозволяють нам зробити свій клон, там Хейген, ну і інше, синтензія, здається. І чому ми це робимо? Тому що нам, наприклад, немає часу диктувати, скажімо, якийсь там текст на YouTube ролику, то ми себе записуємо, надаємо текст, і він читає, тобто наш клон, цей текст. Да? Тобто, але ем, право на шиї образ, воно існує, коли ми намагаємося взяти образ іншої людини. Да? І, наприклад, авторське право, да, тут якраз під загрозою. Тобто мільйони творців, чиї роботи потрапили до навчальних масивів без згоди їхньої, да, вони вже подають судові позови. І оцей другий момент це оці упередження і дискримінація, да, коли моделі відтворюють упередження закладені в навчальних даних. От я в попередній презентації казав про такі упередження, наприклад, були випадки, коли, наприклад, моделі штучного інтелекту свідомо занижували шанси чорношкірих претендентів на роботу, да? Ну, оскільки вони в тому масиві даних, на якому навчалися, е, значить, частка успішних кейсів, коли на, скажімо так, хороші посади вибиралися виключно е, білих людей, значить,
завдяки їхній освіті і так далі. Да? Ну, чому так було? Ну, тобто люди свої упередження ставлять, скажімо так, упередження людей потрапляють до масивів даних, на якому навчалися, да, моделі, і вони, скажімо так, тягнуть за собою такого роду упередження вже в відповідях моделі. Да. І тут приходить знову ж таки на думку оцей AI-акт, який прийнятий в Європі в 24-му році. Да. Там всі ці моменти фігурують. Так, ну давайте це пропустимо, щоб пришвидшити. Так, медичне та біологічне застосування. Медицина це та галузь, де помилка, звісно, коштує нам на дорожчі, да? Тому що прогрес тут особливо перевіряється, да, штучному інтелекту доволі ретельно. Але там, де вже перевірку пройдено, результати, скажімо так, вражають. Значить, от ви бачите, що шиї діагностика вже сьогодні в вузьких задачах, наприклад, аналіз мамографії для скринінгу раку в молочній залозі, да, вона демонструє таку точність, що не поступає досвідченим лікарям. Це саме стосується конкретних задач там, розпізнавання образів, от, а не загальної, скажімо, діагностики в цілому. Відкриття ліків, да? Ну, традиційний цикл розробки препарату він займає близько 10 років. А штучний інтелект здатний суттєво прискорити етап моделювання молекул, скорочуючи пошук кандидатів ну, з років до місяців. І от така персоналізована, до речі, медицина, вона теж адаптує лікування під конкретний генетичний профіль пацієнта. Шиї-терапевти. От вони особливо корисні в регіонах з нестачею фахівців ну, з психічного здоров'я. Да? Але важливо, скажімо так, певне застереження. Такі інструменти не замінюють кваліфіковану професійну допомогу при серйозних станах, да? І звернення до живого фахівця залишається пріоритетом. Навіть ви можете, запитавши моделі, вона все рівно, ну, якісь медичні моменти, вона все рівно вам скаже, що все ж таки необхідно вам звернутися до свого лікуючого лікаря або сімейного лікаря. Да? Тобто самі корпорації вони підкручують, да, оцей момент, ставлять під сумнів, тому що будь-яка помилка, яка допущена буде моделлю, ну, може вартувати дорого і призвести до летальних випадків, і потім судові позови і так далі. Інші. Ну, і шкода репутації, да, найбільше, чим дорожать корпорації, це своя репутація. Да? Ну і, до речі, тут питання виникає, що ми можемо запитувати моделі, що ні. Тобто етичність запитів, ну, вона направлена перш за все на вас. Да? Тобто персональні дані ми не запитуємо про способу там виготовлення зброї, чи ядів, чи там інших протиправних речей не запитуємо, оскільки, по-перше, ці дані потрапляють до навчання, ну, можуть потрапити, там є певні нюанси, до навчання самих же мереж. І увіть ситуацію, коли ваші дані з вашим прізвищем, ім'ям або назвою вашої компанії, де ви працюєте, вони опиняються на навчальному датасеті, да? І тоді людина з іншого краю землі, запитуючи таку ситуацію, яка ну, созвучна вашій, да? З подивом може знайти ваші дані або дані корпорації, які не потребують оголошення, да, то теж можуть бути знайдені. Якщо ми хочемо вже запитати щось стосовно нас або компанії, де ми працюємо, то зробіть дані, які ви надаєте, обезліченими, да, тобто без прив'язки е, без визначення конкретної людини чи компанії. Тобто ви робите їх анонімними, тобто стираєте назви, просто кажете певна компанія, певна людина, да?
Таким чином ви стираєте маркер прив'язаності, да, ідентифікації вас. От, і все ж таки отримуєте відповідь, скажімо так. Таким чином можна поступати. Так, йдемо далі. Промислове рішення, да? Тобто промисловець це галузь, де саме зараз відбувається такий якісний стрибок від запрограмованих машин, які виконують певний один рух, до систем, здатних адаптуватися до змінних умов в реальному часі. Наприклад, гуманоїдні роботи на виробництві вони здатні пересуватися приміщеннями, виконувати різноманітні задачі. Можливо, ви бачили там в Китаї особливо, да, вони вже бігають на довгі дистанції. Ну, буває там кумедні ситуації, що вони там зашпортилися, впали і розлетілися на друзки. Але ну, буває так, що дійсно. Да, і в футбол вони грають, і вони там виконують певні вправи фізичні. От, гуманоїдні роботи, гуманоїдні собаки, які патрулюють з поліцейськими міста. Вот. Ну, є домашні роботи-помічники, да, які розвиваються повільніше, оскільки домашнє середовище менш передбачуване, ніж виробник. Наприклад, автономний транспорт, про який я казав, да, теж продовжує розширюватись. Хоча темпи на масштабування, ну, вони виявилися дещо повільнішими за прогнози. Ну, через складність забезпечення безпеки. Розумієте, що некерована машина це дуже серйозна загроза для оточуючих. Тобто, ще є оптимізація процесів, да? От, вона менше помітна, але вона економічно найзначніша категорія. От, оптимізація логістичних маршрутів, енергоспоживання. Можливо, ви бачили ці, значить, відео там е, де роботи працюють на тих же складах, як його, ну, поштових складах, де вони сортують відправлення, да? От. І практичний висновок який, що треба починати не з найбільш видовищного застосування, а на рівні кожного із нас потрібно з чогось такого більш приземного. Наприклад, взяти якусь зробити агентну реалізацію або workflow реалізацію. Да? Ну, про це поговоримо завтра більш детально. Е, так. Що у нас розважальних індустрій, да, розважальних. Значить, вона є традиційно однією з найперших, яка випробовує нові технології, і тут відбувається перехід від контенту, який лінійно споживають, да, до контенту, який реагує і адаптується. От, ну, наприклад, інтерактивне кіно, воно дозволяє глядачеві впливати на розвиток сюжету і отримати різні фінали. Да. Генеративні світи, грова індустрія. Інтуїтивні світи це про те, що контент він створюється динамічно під час самої гри, хоча це ставить питання про художню цілісність. Да? Е, які є політичні наслідки загалом цієї гонки за штучний інтелект? Штучний інтелект вже давно перестав бути суто технологічним питанням. Сьогодні це один із найголовніших факторів в міжнародних відносинах. Тобто шиї гонка між Штатами і Китаєм центральна, скажімо так, вісь суперництва. От обидві країни вони інвестують величезні просто ресурси в розробку моделей і чіпів. От настільки потужні моделі, наприклад, Mytos модель чи Fable. Mytos ну, їх відкрили обидві. Потім влада Сполучених Штатів наклала вето на ці моделі, оскільки вони загрожують, скажімо так, національній безпеці, ну, скажімо так, безпеці, тому що їх допомогу можуть
скажімо так, неетичне їх використання може і робити злами, і дослідження, і- від яких ще немає захисту. От цей Майтос так і не відкрили моделі, а от Fable вона зараз в плоді присутня. Ну, вона дуже дорого, до речі, коштує її використання. Ем, І обидві країни, от вони величезні кошти в ресурс і чіпи вкладають. М, Чому? Тому що лідерство в Шиї, воно прямо трансформується в економічну якусь військову перевагу вже сьогодні. Да? Це, ну і реакція інших країн, такі як ЄС, там Індія, країни Перської затоки, які розвивають власні шиї моделі. Щоб для чого? Щоб не залежати повністю від іноземних технологій. А, Шиї як зброя це розробка автономних бойових систем. Да? Можливо, найбільш тривожний аспект цього, да, от блоку. Ми знаємо, що у нас вкладаються, у нас є Brave 1, да, система розробки зброї на основі штучного інтелекту, дрони на основі штучного інтелекту, які розрізняють об'єкти, да, свій чужий, скажімо так, приймають рішення про атаки. От. І роботизовані наземні комплекси, і інші речі. Да? Тобто це велика небезпека, але це, скажімо так, і фактор стримання, і фактор того, що війни в майбутньому будуть вестися без явного домінування людського фактору. А. Ну і ще і пропаганда, до речі, да? Ще і пропаганда. Масове виробництво дезінформації як засіб впливу на суспільну думку в інших країнах, да, то, що ми називаємо з вами ІПСО. Це засилля ботів в соцмережах, які провокують і які збуджують. Звісно, маємо бути свідомими цього факту. Да? Тому споживаємо контент свідомо, з великою долею критичного мислення. Да? Я б сказав, що вже в минулому ті випадки, коли на зображенні є людина з 6 пальцями, ну, такі артефакти зустрічаються. Да? І якість зображень і дипфейка вона зростає. Скажімо так, вже ми слабо можемо відрізнити реальне відео від підробного. Але разом з тим існують певні маркери, така як голосовий маркер це монотонність, невиразність вимови. Візуальний маркер людина вимовляє з мінімальною мімікою. Е, в русі може бути зміщення маски в місцях кріплення, да? Ну і так далі. Треба бути свідомими і не піддаватися, скажімо так, на провокації, що називається. Да? А краще, що це стосується соціальних мереж, кидати скарги, тобто репорти на такого роду контент, а самому написати, що це є штучний інтелект і, скажімо так, запобігти, ну, скажімо, навчити інших тому, як він може виглядати. Да? А про це я казав, що таке АІ? Це той штучний інтелект не вузького плану, як ми, а той загальний штучний інтелект, тобто гіпотетична певна система, яка здатна виконувати практично будь-яку інтелектуальну задачу на рівні з людиною. І питання, коли це станеться, одне із найдискусійніших, да, в галузі. І чесно, відповідь тут звучить так: ніхто цього, напевно, не знає. Да? Ну, але керівники провідних шиї лабораторій часто називають горизонт близько 2027 рік. Але варто пам'ятати про їхню зацікавленість, да, формування певної очікуваності від інвесторів. Ну, а опитування дослідників машинного навчання, воно
показали таку медіанну оцінку, приблизно середина століття з великим розкидом думок. Да? Скептики вважають, що поточний підхід має, скажімо, фундаментальне обмеження. Ну, чому такий розкид? Тому що сама концепція цього гімну не має єдиного чіткого визначення. Да? От, і практичний висновок. Не будуємо плани на конкретні дати, орієнтуємось лише на тренди поступового розширення можливості моделей, які ми бачимо вже сьогодні. Які ж, і це дуже важливо, да, психологічні та філософські аспекти. І найглибше, я б сказав, сенс, який ми можемо бачити в штучному інтелекту. І тут ми говоримо вже не про технологію навколо нас, а про те, що відбувається всередині нас самих. Да? Тобто певна така екзистенційна криза сенсу виникає, коли машина виконує задачу швидше, ну і за формальними критеріями якісніше. Да? Але важливо розрізняти цінність результату і цінність процесу. Сам процес писання чи творення залишається способом, яким людина думає і розуміє себе. Да? Тобто емоційна прив'язка так само виникає, коли мільйони людей формують справжні зв'язки з шиї-компаньйонами. Ну, я про це казав раніше, да? Ці негативні якісь наслідки. Ну, тут мова не якісь про моральний вердикт, а про усвідомлення ризику. То звикання до цього ідеальної взаємодії може ускладнити терпімість до природної складності реальних стосунків. Да? Людям все важче буде налагоджувати стосунки з реальними людьми, бо вони не є ідеальними, да? З точки зору, ну, на тлі взаємодії зі штучним інтелектом. Ну, тобто така от цінність недосконалості, да, в такому світі бездоганно відшліфованого шиї контенту, саме людські помилки і унікальний почерк, вони зрештою стають ознакою справжності. Яка тут практична порада до всіх нас? Раз на тиждень, да, хоча б свідомо виконувати одну задачу повністю, без допомоги шиї. Навіть якщо це займе довший час. Тренування власних м'язів мислення, да, які легко атрофуються без регулярного використання. Да, має стати нашою, скажімо так, повсякденною звичкою. Ну і ви тут бачите так само, що не дозволяємо шиї визначати, яким ви є, ваша цінність, вибір і досвід, основа ідентичності. Да? Це, скажімо так, тобто ви автор свого життя, ви маєте бути свідомо того, як працюють самі моделі. Да? От є міфи, якими ми наділяємо модель, що вона там і розумна, і емпатійна, і так далі. Да? Ви маєте бути свідомі. Це просто алгоритмічний, значить, алгоритм плюс вже зібрані знання, просто які видають найбільш вирогіднісний токен і формують так, наступне слово, речення і взагалі текст і інші результати в інших модальностях. Да? Тобто уникаємо таких міфів, да, і розуміємо, що тільки людина може дати на справжній, скажімо так, справжню якість переживань, тому що вона їх пропустила через себе, да, через свій досвід і прогнозує майбутнє, да, скажімо так. Тобто свідомість притаманна лише людині. Що стосується впливу на енергетику, інфраструктуру, да? Ну, я про це казав, вже енергоспоживання серверів під навантаженням зросло за рік. Це порівняння 26 порівняно з 25, да? На 74%. Тобто в 26-му році такі спеціалізовані сервери вони споживають близько 31% всієї електроенергії дата-центрів.
тому що є дата-центри і інші, які там заточені на просто тримання інформації, тому що є складовими мережі інтернет. Да? І аналітики прогнозують, що в 2027 році апетити вони перевищать показники традиційного обладнання. Да? От. І паралельно зростає споживання водних ресурсів для охолодження. Да? Тобто дати центри однієї великої компанії за рік, ну такої середньої, да? Ну, великої, да, використали близько 2,5 мільярда галонів води. Тобто індустрія вже реагує, інвестує в оптимізацію алгоритмів, в альтернативні джерела енергії, да, якраз казав Полз. Наприклад, зокрема, малі модульні атомні реактори. Да? Чому це важливо саме нам? Да? Тому що, скажімо так, за уявною безкоштовністю шиї сервіс стоять реальні витрати енергії і води. І практична порада така, що формулюйте запит одразу чітко і розгорнуто. У всяких там, знаєте, хтось має, ну, хтось починає вітатися з ними, казати дякую. Це не потрібно, тому що ми формуємо запит і знову ж таки навантажуємо непотрібну інформацію, дата-центри, вони споживають енергію, воду і так далі. Да? Тобто чіткий промпт, менше спромпт. Да? Да, ну і кібербезпека. Да? Кібербезпека тема, яка дедалі стає актуальнішою у міру того, як асистенти отримують дедалі більше автономії і доступу до наших даних. Да? Е, Ну, наприклад, атака, яка називається Prompt Injection. Да? Це атака, яка змушує модель виконувати команду зловмисника замість інструкції власника. Тобто вона вбудовується так, що людське око її не розрізняє. А, От, ця категорія кібератак зростає найшвидше в світі, і за останній період зафіксовано стрибок атак приблизно на 340%. Ну, особливу небезпеку становить так зване смертельне тріо. Да? Доступ до приватних даних, вплив зовнішнього контенту і канал комунікації назовні одночасно. Тобто, саме такі поєднання створюють оцей реальний ризик витоку інформації. Ну, практичний висновок який, що перше ніж підключати шиї агента до пошти, календаря чи інших сервісів, надавайте лише мінімальні необхідні дозволи. Да, і не все й одразу, і регулярно переглядайте, які саме права ви йому надаєте. От. І, ну, а якщо ви хочете, до речі, от до того питання, повертаючись, що я сказав, якщо ви хочете запитати якусь персональну інформацію, то можна закачати модель на свій комп'ютер, користуватися навіть при відключеному інтернеті. Да? Тобто вона буде працювати локально. От, ви качаєте. Ну, правда, комп'ютер має бути достатньо потужний. Да? Тобто там оперативки має бути хоча б 32 ГБ було б нормально. Да? Процесор достатньо потужний. Так. Ну і дозволи дивимося, що ми надаємо і яку значить, інформацію ми надаємо. Да? Так, давайте ми це пропустимо. Ага. Оце важливо, так скажемо, більш практичний крок. Да? Оце 5 кроків, які варто пройти щоразу, коли ви впроваджуєте шиїв у щоденну роботу. Да? Спочатку визначте свою задачу. Беріть якусь одну конкретну рутинну справу, а не все одразу. Потім ви під нею вибираєте інструмент. Да? Тобто підберіть тип шиї можливості саме під цю задачу. Е, Далі формується запит, тобто промпт, пишіть контекст, мету, бажаний формат відповіді чітко і одразу. От, ну, якщо не вдається, тоді це прийдеться робити, скажімо так, через серію дрібних якихось правок. Да? Ну, і обов'язково перевіряйте результат критично. Да? Перевіряйте його з фактами, які знаєте самі, і не приймайте відповідь на віру.
Правда, це все коригується. Наприклад, ми можемо створити системний промпт, який буде нам перевіряти перед тим, як давати результат. Да? Тобто тут наші шанси на правдиву інформацію, звісно, підвищуються кратно. Ну і на сам кінець задокументуйте, там, збережіть вдалий запит як шаблон, да, наприклад, який ви скористаєтесь наступного разу. Ну, цей от простий алгоритм перетворює ваші щоденні спроби на якусь послідовну повторювану звичку роботи з шиї. Да? Задача, інструмент підбирається. Є, значить, який інструмент, власне? Ну, потім я покажу, є скажімо, заміри, тобто бенчмарки, да, які кажуть про те, яка модель краще для тої чи іншої задачі. Да. Ми маємо правильно поставити запит. Це називається промпт-інженерія, да, так, щоб після запиту ми отримали якісний результат. Перевіряємо, якщо видаються факти, можемо просто погуглити, вставити ці факти, чи є вони в дійсності. Бо той GPT, який видавав на початку неіснуючі факти, ти береш ту сторінку, яку він видає, а там помилка, там 403, наприклад, що такої сторінки просто не існує. Да? Таке буває. Ну і зберігаємо, щоб користуватися їм і надалі. Або, наприклад, ми можемо скористатися, є сервіси, де люди діляться скажімо так, промптами, да, тих чи інших. Наприклад, є Reddit, це найбільш відомий в світі форумного типу платформа. Да? Там є субреддити, і, зокрема, субреддити присвячені роботі з промптами. Так, це що я сказав. Да, в науці. Що у нас шиї в науці? Да? Ем, Ну, наприклад, згортання білків. Да? Моделі вони передбачають тривимірну структуру білка за лічені години замість років лабораторних дослідів. І це відкриває нові можливості для розробки ліків. Пошук нових матеріалів. Да? ШИІ моделює властивості тисяч сполук одночасно, да? Прискорюючи розробку батарей чи надпровідників. Да? Наприклад, кліматичне моделювання стає точнішим і водночас менш витратним. Обчислювання, і це дає змогу робити довгострокові прогнози якісніше, ніж раніше. Автоматизовані лабораторії, то роботизовані системи вже самостійно проводять та аналізують експерименти без постійної участі людини. Ну і тобто разом це все показує, що штучний інтелект не лише інструмент для бізнесу і побуту, а й потужний прискорювач фундаментальних наукових відкриттів, наслідки яких ми відчуємо, значить, ще на довгі роки. Да? Ну, тут все зведено, все, що я показував на єдиний слайд. Ем, На єдиний слайд, ну давайте пускай. Так, дякую за увагу. Можливо, є якісь питання. Е, Ну, ми можемо так зробити. Ми на наступному занятті, оскільки вже зараз багато часу витратили. Я почну з. Або так. Буде табличка вже в самому модулі. Ви побачите Excel таблиця, які там професії найбільш. Давайте її зараз розглянемо, так? Щоб не залишати вже на завтра. Так. Буквально пойдемо по професіях. Так. А ось. От тут. Так, на професії.
І це в вордівському варіанті, от в екселівському. Да. Дивіться, тут 4 вкладки. Є певні нові професії, да? Це професії, ну, айтішного спрямування, звісно, да? І під такі професії, принаймні, вимагає знання дуже добре наприклад, Python як мову програмування, ну і різних там фреймворків, да? Там суто по роботі зі штучним інтелектом, там PyCharm і так далі, да? Бачите, і промпт-інженер, і дата-науковець, і рак спеціаліст, і шиї тренер, і менеджер шиї агентів, спеціаліст кібербезпеки шиї коуч, етичний офіцер. Да? Ну, е, бачите, які навички тут потрібні. Да? Знання machine learning, аналітики, Python, баз даних, векторних, докера десь. Да? Ну, для дизайнера це, звісно, UX, UI, психологія і так далі. Десь право, десь етика. І тут які інструменти от вони використовують в своїй роботі. Ну, промпт-інженер це знання, звісно, всіх моделей. І тут от у мене є, ви наводите і розшифровку цих інструментів, ви бачите, да? LangChain, да, от, наприклад, це як Python фреймворк для побудови LLM, ланцюжків, агентів, рак систем. І залежність від AI тут найвища, тому що так, в своїй роботі вони використовують безпосередньо штучний інтелект. Да? Є професії з частковою мобілізацією. Да? Ті професії, куди, значить, ну, ну, де штучний інтелект займає певну частку. Да? І знову ж таки, від бухгалтера, де 60% його завдань, да, скажімо так, робочого часу займає, да, до 35 у електрика, да, звісно, що там він то щось може робити, там діагностика, планування, є певні програми і поради для адаптації кудись отам є рости, да. І, значить, юрист, тут є от конкретні програми, з якими вони можуть працювати. Да. В общем, попридзвониш заняття. І ви орієнтуєтесь, да? Тобто, якщо ви значить, вже знаходитесь в даній професії, чи хочете піти в цю професію, відповідно, маєте бути свідомим факту, що з часом, тобто в ній вже є запроваджений штучний інтелект, от в таких от, значить, бухгалтерських там, таких от платформах, да, от. І для того, щоб успішно справлятися зі своїми заданнями, пройти такі курси навчання, або сама компанія вас направить на навчання, перекваліфікацію. Тобто людина з цими, тобто в цих сферах вона переходить від перше, е, як, тобто вона застосовує ці програми, крім того, вона може просто бути людина, яка обслуговує ці програми, да? Впроваджує, вдосконалює і так далі. Да? От. Навчає їх. Може таке можливо. Ну, повна автоматизація, ну, бачимо, касир. Та через технологію комп'ютерного зору, е, розпізнавання об'єктів на відео визначає товари, що беруть покупці, да? От, і так далі. І, звісно, водій таксі, сортувальник на виробничій лінії і так далі, водіми, да? Ну, і той, хто
буде, кого можна дуже, скажімо так, важко замінити, майже неможливо. Це люди, де взаємодія, де присутня взаємодія з іншими людьми, та, художник, хірург, письменник і так далі. Та. Але тут написано, чому він не може замінити. От, і завдяки чому його не можна там замінити, да, штучним інтелектом. Але все ж таки там є можливість якось штучному інтелекту себе проявити, і він має своє місце бути. Да? Подивитись уважно цю табличку, і це вас на щось зорієнтує. Добре, тоді, напевно, сьогодні ми все завершимо. Чи будуть до мене питання? Пане Тетяна нас залишила. Інформації багато, я думаю, вам треба час на засвоєння, да? На опрацювання. Пані Тетяна, ви ще зі мною? Можливо, десь відійшли? Добре. Тоді я завершую, потім, якщо будуть питання, ми тоді з вами завтра вже обговоримо. На 9:30 я нагадую, що ми зустрічаємо. Побачимо.